І у працяг теми міжнародного супрацовництва. У Гомелі заключено трьохбакове погоднення об супрацовництві поміж доброчинним громадським об'єднанням «Допомога дітям Чорнобиля», обласним комітетом БРСМ і італіянською асоціацією «Допоможем дітям». Супрацовництво у гуманітарній сфері Білорусі і Італії активізувалося після катастрофи на Чорнобильській АЕС. Тільки громадське об'єднання «Допомога дітям Чорнобиля» накерувало на оздоровлення у Італію більш як 120 тисяч неповнолітніх. Відносини з цією країною у нашей области оказались устойливыми и разнобоковыми. Подчас визиту у Гомеля керавництва Ассоциации «Допомога детям» Парма ее представникам передадены запрошения от старшини облвыконкама для мэра Пармы и президента региона Эмилия Романья на удел у 16-м экономичном форуме. Его проведение запланировано на 24 мая этого года. А прежде того, заключено трехбаковое погоднение об супрацовництве. Основная задача – оказание практичной допомоги белорусским волонтерам у проведения социально-культурных, информационно-осветницких и спортивных мероприятий. Мы рассчитываем, что в рамках подписанного соглашения все программы и проекты, которые ведем в настоящее время, получат новый импульс и новое хорошее движение.